прес-конференції. Отже, тема нашої прес-конференції – це створення у Львівській області штабу національного руху опору для протидії проявам іноземної агресії. Значить, детальніше ознайомлю з учасниками нашої сьогоднішньої прес-конференції. Біля мене сидить Ігор Володимирович Рєпін, генерал-майор відставці, колишній перший заступник начальника штабу Західного оперативного командування, кандидат історичних наук, отримав численні державні та військові нагороди. Далі є Мельник Василь Іванович, полковник запасу, заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану. Далі є Мудрик Михайло Йосипович, голова Львівської обласної громадської організації ветеранів повітряно-десантних військ Союзу десантників. Махно Ігор Андрійович, полковник запасу, учасник бойових дій в Афганістані, військовий журналіст. І Жилюк Іван Васильович, підполковник міліції відставці, колишній працівник УБОЗу. Далі я надаю слово Васюнику Ігору Васильовичу, це народний депутат, представник Центрального штабу Батьківщини Львівської області. Дякую. Доброго дня, шановні журналісти. Останні події в Україні, спочатку в Криму, а тепер на сході України, дають нам підстави твердити, що Росія практично розпочала проти України неоголошену війну. Залучається професійно підготовлені диверсанти з російської сторони, які разом з сепаратистами пробують дестабілізувати ситуацію на сході країни і такий спосіб розколоти нашу державу. Ситуацію на сході вже ми не можемо назвати ситуацією, яка несе просто нестабільність. Ситуація на сході практично прирівнюється до військового стану. Тому на сьогоднішній день я переконаний в тому, що Україна повинна застосовувати найбільш жорсткіші заходи протидії зовнішньому агресору аж до введення військ. На жаль, Росія не виконує домовленості Женевської угоди. Терористи не виходять з адмінбудівель, терористи не здають зброї. Тому наші дії повинні бути адекватними до дій терористів. Водночас ми повинні зрозуміти, що президентські вибори повинні, не дивлячись на ці події, які відбуваються на Сході, ми повинні зробити все, щоб вони відбулись вчасно, згідно проведеного терміну. Кандидат в президенти Юлія Тимошенко в зв'язку з ситуацією, яка відбувається в країні, оголосила про переформатування своїх виборчих штабів в штаби руху опору. Юлія Тимошенко закликала також всі політичні сили і кандидатів в президенти не проводити звичну виборчу кампанію з залученням великих коштів на бікборди, рекламу і інші технологічні речі, без політичних прапорів, без будь-яких політичної символіки, доєднатися політичним партіям і кандидатам в президенти для того, щоб допомогти армії і в такий спосіб зробити все, щоб армія наша була більш боєздатною, щоб вона стояла надійним захистом проти російського агресора. На мою думку, таке рішення є правильним, тим більше, що ми маємо два головних конкуренти на виборах президента. Обоє вони є від демократичних сил, і виграш будь-кого з цих претендентів є перемогою для країни. Ми повинні зараз зробити все, щоб максимум мобілізувати через центри опору населення людей, які здатні зробити спротив зовнішньому агресору.
І з такою метою створюються регіональні штаби опору у всіх регіонах країни. Для роботи до обласного штабу, Львівського обласного штабу руху опору, ми залучили професійних військових. Це авторитетні люди, які знають військову справу, які знають, що таке мобілізація, і які знають, як боротися з ворогом. На даний час я хотів би також проінформувати нас, що одним із завдань Львівського центру опору, і ми підготували вже таку заяву, яка буде скерована до керівництва правоохоронних органів Львівської області, яка буде скерована до керівника обласної державної адміністрації, а також до мера міста, заява про недопущення будь-яких провокацій. А ми маємо, володіємо такою інформацією, що в нас плануються провокації на 9 травня. Ми повинні зробити все, і наш центр опору запропонує також свій варіант виходу по цьому питанню. Ми плануємо провести круглий стіл з мером міста, з керівником ОДА і силовиками, і також запропонувати певні організаційні заходи, які б не допустили провокації в місті Львові на 9 травня. Я вважаю, що ми повинні зробити все, щоб не дати можливості Путіну сказати, що Львів може бути якимсь там центром якогось там неофашизму. Я дякую, в мене все, і я хотів би передати слово генерал-майору Рипіну Ігорю Володимировичу. Доброго дня. Вже є необхідність створення в кожній області, в кожному місті, в кожному районі спеціальних підрозділів або формувань територіальної оборони та мобілізаційних пунктів. Вже створений і існує Генеральний штаб національного руху опору, який розгорнув роботу по всій країні. Він буде і вже поповнюється військовими, правоохоронцями, колишніми офіцерами, генералами Збройних сил України, спеціальних підрозділів, Міністерства внутрішніх справ і Генеральний штаб буде керувати спеціальними діями, операціями щодо захисту України. Вже існує склад, певний склад першого рівня штабу опору, куди війшли досить досвідчені генерали і офіцери тих підрозділів, тих структур, які я сказав. Напевно, все. Ми готові і розпочинаємо роботу по створенню таких формувань у місті Львові і Львівській області. Дякую. Я думаю, ми можемо перейти до блоку запитань. Прошу, прохання представлятися і задавати свої питання до учасників прес-конференції. Будь ласка. Зрозумів, дякую. Стосовно чинного законодавства, і Юлія Володимирівна Тимошенко, і Ігор Васильович сказали, що певні документи, певні закони вже готуються, вже створюються і будуть виноситись на розгляд і Верховної Ради, і місцевих органів самоврядування. Стосовно
територіальної оборони. Да, дійсно, ще за радянські часи. І вже, будемо казати, в часи незалежності України існували такі формування, як територіальні бригади відповідно до чинного законодавства. Але, на превеликий жаль, вони перестали існувати. Існувати перестали практично. Теоретично вони існують, але практично їх нема. Одним із пунктів нашої роботи, тобто роботи штабу руху опору, є відновлення згідно організаційної штатної структури або в залежності від місцевих умов, від місцевих органів самоврядування, від зайнятості людей, від бажання патріотично настроєних, налаштованих людей створити, відновити оцю структуру. Скажіть, будь ласка. Доповнення. Я хотів доповнити, якщо дозволите. Безперечно, ми будемо працювати в умовах чинного законодавства, так? Але скажіть, будь ласка, який нам потрібен був правовий статус, коли ми на Майдані боролися проти злочинного бандитського режиму Януковича? Чи нам потрібен зараз правовий статус, щоб боротися проти зовнішнього агресора? Ми будемо чітко координувати свої дії з правоохоронними органами, МВС, Службою безпеки України, прокуратурою. Ми також будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб скоординувати свої дії зі всіма громадськими організаціями, рухами і партійними організаціями. Дякую. У мене запитання до різних учасників. Прошу так кожного відповідати по черзі. Ну, якщо там організація пані Тимошенко перед виборами бодай би зробить все для того, щоб у Львові було спокійно 28 квітня, 1 травня і 9 травня, то можна сказати, вже було варто для того, щоб тут ми всі зібралися. Значить, перше запитання до пана Васюника є таке. Про які провокації ви знаєте, що готується у Львові 28 квітня і 9 травня? І як ви гадаєте, що конкретно, які кроки потрібно робити для цього? До пана Рєпіна, як до кандидата історичних наук, як ви гадаєте, як у Львові мають святкувати 9 травня? Тобто це якісь спеціальні зони мають бути визначені для людей, які мають квіти класти, мають вони ті квіти класти, не мають класти і так далі. І до пана Жилюка, так, як до правоохоронця. А взагалі для чого це у Львові, пане Жилюк, робилося стільки років, оце 9-й цей цирк і клоунада з 9 травням? Дякую. Почнемо. Дякую, якщо дозволите, я почну. Пані Галино, я вже сказав, що ми будемо проводити круглий стіл за участю обласної державної адміністрації, мера міста Львова, а також правоохоронців, і будемо визначати той формат протидії тим заходам, які, можливо, будуть 9 травня чи 28 квітня. Сьогодні я провів зустріч з прокурором області. Сьогодні також планую переговорити з керівником Служби безпеки України. Я не хотів би зараз розголошувати деякі моменти, так? Але я думаю, що на наступний тиждень ми будемо спілкуватися і поставимо до відома журналістів про ті організаційні заходи, які ми запропонуємо спільно з метою недопущення провокацій в місті Львові. Головне, потрібно свободу заспокоїти, наскільки я так розумію. Ми будемо звертатися і проводити зустріч також зі всіма політичними силами, в тому числі з «Свободою». Да. Дякую. Як мені сказали, як кандидат історичних наук. Я хочу висловити думку, що нам треба бути толерантними як до одної і до іншої сторони. Треба поважати їх думку. Треба поважати їх минуле. І не допустити зіткнення. Те, що стосується ветеранів, я думаю, це моя особиста думка, я думаю, що ветеранів Великої Вітчизняної війни треба запропонувати або організувати десь на полігоні,
десь в окремому місці, для того, щоб вони згадали, для того, щоб вони поспівали, для того, щоб вони випили чарку і розвести їх по домах. Чи готові, наприклад, ваша організація відразу в продовження, бо є вже така ініціатива, надати автобуси спеціальні, щоб людей завести, там є різні кілька вже ініціатив у Львові? Да, ми готові допомогти, готові організувати, надати допомогу. Ми перед вами, ми вже існуємо і ми готові до роботи. Питання було ще до Івана Васильовича. Я думаю, він з практики більше знає, як запобігти тим зіткненням. Може, пару слів розказати? На ваше питання стосовно клоунади, розумієте, працівники правоохоронних органів не визначають, відмічати чи не відмічати. Але я перепрошую, в 2011-му працівники правоохоронних органів знали про це і були навіть співучасниками. Дякую. Діло в тому, що то є, відповідно, влада приймає рішення, відмічати чи не відмічати ці питання. Задача правоохоронних органів була і є, це охорона громадського порядку як з тої, так і з тої сторони. Захист громадян, ті, що відмічають, і ті, що відповідно прийшли там положити квіти і так далі. Ну, от. Добре. Я поможу вам. Справа в тім, що ви знаєте правоохоронців, так? Правоохоронці мають багато інформації завжди перед 9 травнем. Отож, навіть інформаційно ви можете допомогти, тобто зібравши цю інформацію, тобто для того, щоб знати, що планується, хто в'їжджає, бо в 2011 році сюди їхали люди, навіть з Почаєва їхали молоді люди, їх везли автобусами. Тому ті автобуси можна перепинити, тобто ви можете зібрати таку, бодай би, інформацію? Безперечно. Діло в тому, що при тій владі, там тій владі, ці питання десь прикривалися керівництвом держави. І робилися ці провокації. От. В даній ситуації, де, можливо, навіть і правоохоронні органи не в силі були впливати на ці процеси. Не в силі були. Тому що були спеціальні загони, які привозили сюди під прикриттям і так далі, і так далі. І ці загони, відповідно, провокували оці всі питання. Ось. В даній ситуації так, можна зібрати інформацію, відповідно, згідно рішення, буде інформовано правоохоронні органи, і все зроблено для запобігання тих всіх негараздів, які можуть виникнути. Дякую. Ще запитання є журналістів? Будь ласка. Радіо 24, у мене є запитання. Кого будуть набирати ці мобілізаційні загони, про які ви говорили? Хто буде навчати добровольців, чи це будуть військові, чи це будуть правоохоронці, і чи будуть їм видавати якісь зброї, чи хоча б засоби самозахисту? Питання до мене? Мабуть, якщо ми так. Ну, якщо колеги... Шановне панство, рух опору – це є патріотичний рух, національно-патріотичний. І всі ті, які побажають прийняти участь, ми з радістю їх запишемо і візьмемо для підготовки. Перше. По-друге, коли будуть сформовані певні підрозділи або певні структури, я впевнений про те, що координуючи дії з Генеральним штабом національного з Генеральним штабом Національного руху опору. Ми скоординуємо ці дії і знайдемо можливість у Львові, у Львівській області при необхідності і при можливості підготувати тих, які мають, ну будемо казати, первинну військову підготовку і довести їх навички до відповідного рівня, ну, будемо казати, на базі дій відділення взводу. Доповідь закінчу. Місце проведення тим більше. Місце проведення, будь ласка. У нас є львівський полігон, у нас є можливості, безперечно, в кожному районному місці можна розшукати, погодити і проводити навчання. Тим паче, що у нас є Академія сухопутних військ, є висококваліфіковані фахівці, які можуть проводити заняття
і в стаціонарній базі, і на полігоні. Дякую. Чи є ще запитання? Дуже дякую вам за участь в прес-конференції. Я думаю, що після неї можна ще поспілкуватися з учасниками, записати коментарі. Дякую за увагу. Дякую.